Броварським митарством «Сокола» незабаром має прийти кінець. Наступного сезону, який буде для київського клубу ювілейним 50-м, команда Олександра Горенюка може розраховувати на повернення у рідне місто спорткомплекс «Авангард». Почата ще 2011 року реконструкція арени кілька разів заморожувалася. Втім, зараз оновлення Позанки, побудованої ще далеко 81-го року, ведеться активними темпами. 63-го року проєкт, документації багато не зберігалося, багато йшли всліпую, навіть в тому. Розрізаємо труби, повинно бути нічого там не повинно бути, а тут вдруг, откуда-то йде розсол, вдруг ми його ловимо, цей розсол. Бетон, звісно, вже в качестві бетону, самі розумієте, вже під розсолом не то, вже бетон вже рихлий теж. Зверху цього не видно було. Вскриття показало, що багато складностей от в будівельних матеріалах. Техніку, труби, все просто вирізаємо, заміняємо, все буде просто нове і хороше. При демонтажі старих труб, металевих балок і арматури вантажівки вивезли близько 250 тонн сміття. Натомість на реконструкцію техніка завезла 600 тонн гранітного відсіву і 24 кілометри пластикових труб. Із гарантією 50 років. Вместо старих металічних труб, давно вже зжившися, ми будемо ставити пластикову ПЕ 100 от такого кількістю. Тобто от така труба, а 24 приблизно кілометра буде туди ложитися. Через кожних 8 сантиметрів по центрам буде ложитися трубочка. А внутрі будемо закачувати етиленгліколь 40%. Да, будет система охлаждения. Когда убрали плиту, увидели там в середине все, то есть перекрытие, много чего уже прогнило, естественно, металл весь уже проржавел, все сошло, поэтому меняем даже проект по ходу. Но сложно, то есть нарисовать одно дело, а в жизни, когда вскрытие показывает, совершенно другое. Мы сейчас заливаем, ну, думаю, недели через две уже зальем, выровняем все поле и будем укладывать трубы уже. Машину уже мы привезли, холодильники уже привезли, сейчас бетон схватится и будем монтировать трубы. Згідно з планами реконструкції, льодовий майданчик стане вище на 22 сантиметри і буде зрушений з звичного місця трохи вбік. При цьому параметри сучасної коробки 60 на 30 метрів будуть збережені. На освобожденном месте строятся новые трибуны, и под трибунами новые раздевалки, гардеробная для хоккеистов будет. Сейчас забетонировали продление поля, где-то к 24-25 зальем это все будем бетонировать, и к маю попытаемся запустить льод. В надрах «Авангарду» першим ділом впадає в очі відсутність скляного перекриття навпроти єдиної трибуни. Виявляється, забетонували стінку не просто так, а з метою побудувати з боку телецентру двоповерховий корпус для хокеїстів обох команд. Хочеться вірити, буде вторая очередь строительства, реконструкція цього комплексу. А в вторую очередь там должна була бути пристройка, може бути, типа готелі, міні-готелі для спортсменів. Тобто там в два этажа пристроєчка, де розміщається, ну, команда приїжджає грати, і вони там можуть спокійно себе розміститися, віддохнути. І от там за тою стіночкою буде пристройка со входом прямо в зал. Сюда. До вже наявних двох роздягалень заплановано додати ще 4 нові, щоб на арені могли розміститися одразу не менше 6 команд. Комфортно буде і на трибунах, які зможуть вмістити майже 1000 глядачів. Нова система кондиціонування дозволить підтримувати на трибунах температуру до 16 градусів тепла. Встановлять на арені і нове табло. А для журналістів обіцяють обладнати кімнату для преси на другому поверсі. Для вболівальників встановлять індивідуальні сидіння і відкриють буфет. Зовні шанувальників хокею також очікує сюрприз у вигляді нового фасаду. Це вид прямо з головної, вид прямо з вулиці. Буде от такий вид. От этот вид, чуть-чуть зі сторони. І от зверху вид. Да, вот. Вот это существует старая арена, вот она. Это все, вот это здание старое. Мы пристроим вот эту штучку, пристраиваем и оживляем фасад. И все это решаем в одном ключе, архитектурно завязано под спортивную сторону. Здесь даже вот на крыше будет стоять холодильные установки, тоже, которые прямо будут работать в зал. Вот здесь раздевалка существующая. Здесь, да, вот это вот здесь новая раздевалка и вот новый вход для спортсменов. Мы сейчас стоим на свайном поле, с вами стоим. Все здесь разлито как после бомбежки, но через месяц не узнаете ничего. Завдання у воєвальників дуже непросте. Вже влітку хокеїсти мають вийти на лід оновленого «Авангарду».